Працівники поліції Луганської області затримали 30-річного учасника так званої ЛНР. Чоловік розповів, що 2014 року жив та працював у Ростові, а потім приїхав на батьківщину Волчевськ на Луганщину. Там він був комендантом і брав участь у патрулюванні вулиць, затримував правопорушників громадського порядку. За це отримував заробітну плату у розмірі 15 тисяч російських рублів. Але коли зрозумів, що його життю загрожує небезпека, та розчарувавшись у ідеології бойовиків, чоловік полишив службу. Варіантів на той час у мене було немного. Я для себе определився, що я пойду служити в ПВО. Попав я в це ПВО, убедившись в тому, хто служить там і хто це такі вооружені люди, це звичайні бездомні. Ті люди, які ніколи в житті не працювали, вони у нас ходили, многие вообще бомжевали, переоделись в военную форму. Ну, мне, если честно, с такими людьми абсолютно не по пути.